Сьогодні у Краматорську також почав працювати простір підтримки неофіційно. Його ініціаторка Ірина Іванєєва називає простір щасливого дитини, бо саме діти будуть там проводити своє дозвілля. У приміщенні гуртожитку для переселенців на вулиці Назаренка, 3, у кімнаті на першому поверсі зробили ремонт, покрасили стіни, купили килим та столи зі стільцями. Окрім яких іграшок, одну із стін зробили у вигляді дошки, де малеча може малювати. Машина понравилась. Еще мне понравилась кухня. А вот собачки у них. Это красиво, а это мягкое. Это грифельное покрытие, на котором дети могут рисовать мелками. Оно потом вытирается, они могут рисовать новые рисунки. В общем-то, делать все то, что дома запрещают. То есть здесь можно. Здесь предполагается проведение каких-то маленьких праздников, вот, например, Хэллоуин у нас скоро близится, или какой-то праздник осени, ну и там Святой Николай, Новый год обязательно будет. Ну вот что-то какие-то такие маленькие для детей наших праздники мы планируем тут делать. У гуртожитку проживає 22 сім'ї. Головиня ініціативної групи Ірина написала проект та виграла грант. Ремонт кімнати робили самотужки. Це за підтримки уряду Німеччини. Ми домовляємося з нашими донорами, які нам дають ці гранти, щоб ми могли вже на місці вибирати тих людей, які можуть ті гранти освоїти і зробити щось подібне до цього прекрасного простору. Сума була 20 тисяч гривень. И, ну, вот, собственно говоря, все, что вы видите, это приобретено на вот эти благотворительные деньги. Мебель, там ковер, вот украшения на стенах, там вот все-все-все, это как бы за эти средства.